будь-якого рясного дощу вулиця Похилевича була залита водою. Велика кількість опадів стікала сюди з кількох мікрорайонів міста і не мала шляху, куди діватися далі. Причини такого підтоплення вулиці – у постійній засміченості відкритої зливової канави. За розпорядженням міського голови Сергія Нанка, вже декілька днів на розі вулиць Лаврентія Похилевича Одеська працюють різні комунальні служби. Всі як один твердять, таку біду тут створюють самі місцеві. Використовують водовідвідний рівчак як місце для скидання непотребу. Зараз відновлюємо роботу водовідвідного колектора. Проблема була в чому? Місцеві мешканці зносять побутові відходи у рівчак для відведення води. Забився рівчак, внаслідок чого утворився затор, забилися труби і виходить, збирається на Лаврентія Похилевича вода з Плоского, з гори, вся збирається вода. Утворився затор і топить вулицю Похилевича. Два дні чистили ми від сміття цю водовідвідну канаву, два дні вивозив комунальник сміття. Зараз плануємо дно, гідродинамік з водоканала, проб'ємо труби і забезпечимо в період проливних дощів водовідведення води з вулиці Лаврентія Похилевича.